Переходимо до розгляду порядку денного. Наша сьогоднішній день з минулого пленарного засідання наша лише одне питання не розглянути. Не розглянути питання по змінах до регламенту нашої міської, Ковалевської міської ради. Це дане питання, на мою думку, як голови, носитиме не зовсім правомочний характер, так як його повинно розглянути бути зміни до регламенту, і сам регламент повинен бути розглянути на постійних комісіях і на цьому. Вчора відбулася погоджувальна рада, на якій ми все-таки не на яку я, як міський голова, вносив пропозиції відносно, будемо говорити, порядку денного, щоб включити розгляд питання про створення комісій, про створення, будемо говорити, регламенту, створення, будемо говорити, виконавчого комітету, створення фінансового відділу, створення соціально-гуманітарного, будемо говорити, управління. Але, на жаль, ця пропозиція не була підтримана і категорично відхилена. Користуючись своїм правом, згідно закону, міський голова має право, зобов'язаний формувати порядок денний, тому я користуюся своїм правом і вношу сьогодні додатково на ваш розсуд, вношу добавки в порядок денний. На погодженій комісії звучало, що і на перший, і на другий, що на друге, на третє пленарне засідання не можна вносити. Я консультувався з обласною радою, таке, будемо говорити, право у нас з вами є. І від цього нічого не міняється. Тому я пропоную у порядок денний внести ті питання, які були не прийняті навіть на другій погоджувальній частині. І на першому погоджуванні на раді, які були не прийняті на другому пленарному засіданні нашої міської ради. Зараз вам ще не роздали? Це ті самі питання, я озвучу. Секретаріат навіть, буде говорити, усилений на сьогодні, не встигає. Перше питання про утворення постійних комісій Ковалевської міської ради. Друге питання про створення комісії по вивченню внесення змін до регламенту. Третє про створення фінансового відділу, про створення виконавчого комітету і про створення соціально-гуманітарного управління Ковалевської міської ради. Про створення старостинських округів, про прийняття у власті Ковалевської міської ради закладів освіти, охорони здоров'я, соціальної статусу культури. Про ініціювання передачі земель державної власності комунальної власності Ковалевської міської ради від головного управління Держгеокадастру. Тут ми з вами втрачаємо час з кожним днем, там додаються люди з других районів, навіть з других областей на цю землю. Про звернення до Полтавської районної ради щодо повернення майна Ковалевської територіальної громади. Знаєте, що наша районна рада не прийняла рішення про передачу майна нам, а прийняла рішення, передала майно у Полтавську районну раду. Про організацію перевезення пасажирів, інформація по автостанції і про затвердження рішення виконавчого комітету про прийняття у власність Ковалевської міської ради приміщення Світогорського ФАПу. Це питання виносилося на попередню сесію, але не було прийнято рішення.
Тому, згідно чинного законодавства, було прийнято рішення виконкому. Світлогорська амбулаторія прийнята вже у власність нашої громади. Це рішення потрібно просто затвердити. В принципі, це основні питання, які, на мою думку, як голови, повинні бути нагально розглянуті і вирішені. Можна запитання? Тому, будь ласка, давайте. А яка мета була вчорашньої погоджувальної наради, що ми збиралися? Ну, ви збирали нас. Перед цим 12 днів ми не збирались. Був повний мовчок, тоді відмінили погоджувальну нараду. Вчора ми зібралися, поговорили питання. Ті, що будуть на сесії, сьогодні ви знову прийшли із своєї сім'ї. Яка мета була вчорашнього збирання? Дякую за запитання. У мене мета одна. Пошвидше організувати роботу Ковилянської міської ради. У вас 12 днів було порадитися з Полтавою. Ми вчора ці питання не виносили. Ми домовилися, розглядаємо питання, закриваємо сесію і завтра, чи як би там вирішити на понеділок, чи коли на завтра забираємо таку сесію. Мета була одна, і в послідуючі будуть зібрані погоджувальні ради, наради тільки тоді, поки аж ми не виберемо постійні комісії. Питання виносилось про постійні комісії, користуючись чисельною більшістю, буде говорити ви, Василю Анатолію, в тому числі, не прийняли такий порядок денний. Я користуюся своїм правом. Згідно закону про місцеве самоврядування і вношу ще раз, сьогодні ви можете або почути мене і прийняти рішення про створення постійних комісій, тому що без створення постійних комісій ми не зможемо далі працювати. У нас на сьогоднішній день стоїть одне питання. Для чого? Це закрити першу сесію, третє пленарне засідання, перша сесія. На яке виносилось одне питання? Друге питання. Це рішення про внесення змін до регламенту. От давайте по порядку. Ви зараз, я не розумію просто, на що ви його все повертаєте і для чого це воно вам. Я просто хотів сказати вам. Є питання? Давайте походити. Проголосували, пішли далі. Проголосували, пішли далі. Зачем ви зараз читаєте, що ви хочете? Це ми не про те говоримо. Є питання. Давайте вирішимо це питання. Потім йдемо далі. Михайло Михайлович, шановний, ви як депутат маєте право. Я як міський голова також маю право. Я цим правом користуюся. Ви можете на свій розсуд прийняти чи не прийняти. Це ваше право. Як ви проголосуєте, це саме ваше право. Але я маю право внести пропозицію. Олександр Олександрович, ви маєте право внести пропозицію, але тільки після того, як ми закриємо цю сесію. У нас був порядок першої сесії. Був порядок, затверджений він, проголосований. Одне питання ми не розглянули. От розглянемо це питання, потім ви матимете право вносити ще щось і ще щось. Це ваше тлумачення. Так само, як і ваше тлумачення. Нас буде. Давайте йдемо і ти по порядку. У мене нема права не довіряти чи підстав не довіряти обласній раді. Так що будемо. Олександр Олександрович. Давайте працювати згідно регламенту. Давайте йти один одному на зустріч, щоб було розуміння. Тому що у вас тільки депутати чомусь рівні. Я депутати можу приймати рішення, коли ви тільки що виносите 15 питань на порядок денний. Вибачте, але давайте проводити сесію, закривати сесію перед і далі вже працювати з другої сесії. Якраз Сабіла Вячеслава, поки немає у нас нового регламенту, прийнятого нам з вами, ми користуємося старим регламентом. Тому знову я виношу внести в порядок денний. Запропонували мною питання для створення постійних комісій, рішення про регламент, рішення про
виконавчий комітет, відділ і соціально-гуманітарний відділ. Хто за те, прошу голосувати. Лічильна комісія, будь ласка. Дякую. Хто проти? Ще раз прошу голосувати. Хто за? Парабола? А можна я скажу слово? Можна? Зараз закінчимо голосування? Так, це безглуздо, оце голосування. Ви поставили всіх депутатів, поважних людей, які вибрали люди перед фактом. Тому що я впевнена, що вчора все було, а можливо не вчора, обговорено, які будуть комісії, хто буде входити до складу. А оцих людей ви поставили просто перед фактом. Так, можливо, достатньо вже ставити перед фактом? На мою думку, скільки за? На мою думку, всі питання, згідно регламенту існуючого цього скликання, всі питання, які виносяться на сесію, повинні обговорюватися на постійній комісії. Як так мовив у нас, Вікторія Миколаївна? Ніхто у нас, як будемо говорити, нема постійних комісій. Для любого питання, для любого розгляду ми повинні все обговорити на постійних комісіях. Нас немає права працювати через те, що в будь-якому порядку любе питання прийняти нами, так само це питання про реорганізацію може бути оспорене в судовому порядку, так як воно не пройшло процедуру. Можна? Будь ласка, Наталія. У мене питання спочатку, потім пропозиція. Як же ви могли, якщо ви на таких стоїте принципах, винести на сесію, на друге пленарне засідання сесії, першої, питання про реорганізацію сільських рад, ви говоривши і на комісії? Як же ви могли винести, якщо ви таких принципів дотримуєтесь? Ми розглянули за це питання без ніяких комісій. Нас комісії на сьогодні немає. Ми розглянули, ми проголосували і так далі. Де рішення подібної комісії щодо цього питання? Нема. Не відповідайте, я не надо, я не... І не а, ви сам з собою? Ні, я просто вам задаю, але я знаю, яка відповідь буде, не надо наперед, не надо нічого говорити, просто не треба, бо ми затягуємо час. Другий момент такий, я звертаюся до колег депутатів і до тих, хто всі проголосував, і тих, хто не голосував. Носить пропозиції голова сьогодні, вважаєте, що так, хай він пропонує, наша справа, голосувати чи не голосувати, давайте не затягувати час, давайте не вступати в дискусії, давайте ми йти по тому, що ми намітили вчора на Погоджувальній раді. Якщо забув про що, пообіцяв і нам всім, і всі ми разом вирішили голова, то це його справа. А ми повинні робити так, як ми вчора намітили. Все. Всі питання. Ні, ззаді ми проголосували, проти ми проголосували. Знову дебати пішли. Ну, кинув. Лічильна комісія оперувала сказати? Всім за. Всім за. Дякую. Хто проти внесення цих питань, прошу голосувати. Рахуємо. Не голосуємо. Навіщо йому це теж виходить? Ну дивіться, у вас навіть роздане одне питання. Розпорядження вашого просвітлішу сесію. Тобто повинні роздати такі розпорядки на всі. Коли це придумає? Не прораховане, я розповідаю. Виконуйте обов'язки. Ну нема часу, у нас лікарні роботи достатньо, чи ми посидіти... Питання розглядається, Тамила Вячеславовна, вам треба знати в порядку їх поступу, подачі. Перше питання. Я сказав, питання про розгляд змін до регламенту залишилось з минулого дня. Сьогодні поступила першим номером моя пропозиція. Я прошу вас. Все, хорошо. Я прошу вас. Перше не прийняли, тому що все розставили. Микола Іванович, будьте добрі, давайте я вистину. Ви ведете, я не повім, чи не чи не говорю. Це вже ваша проблема, ви розумієте чи ні? Проблема ваша, я бачу. І дуже проблема.
Шановні колеги, ще раз доводжу до вашого відома, що питання винесені сьогодні минулі другий раз. Ті самі питання, які були винесені і на друге пленарне засідання. Сьогодні я виношу їх через те, що ми не маємо змоги працювати без створення. Прийняття рішення про створення цих комісій не потребує обговорення. На що розводите це все? Земля. Що ви розпалюєте? Про що ви розпалюєте? Ви зарисували суті. Обговорення не потрібно. Я... Та як ви не знати? Де чого? Ви що не палювали? Я пропоную. Ви що не палювали? Та ви перед цим говорили, що вас слухає. Олександр Олександрович, про що ви говорили тільки що те саме, що хочете сказати зараз? Ви говорите те саме, про що ви говорили перед цим. Олександр Олександрович. Анатолій Олексійович задав питання чи виступ. Я повинен дати йому відповідь. Я і намагаюся це зробити. Чому ми зібралися тут? Скажіть. Ну чому ми зібралися? Ми зібралися закрити сесію першу, так? Закрити сесію. От ми проголосували за вашу пропозицію. Михайло Михайлович, це ваша пропозиція. Ми вашу вже проголосували, от моя пропозиція. Давайте закриємо. Ви чуєте, це ваша пропозиція закрити і намагання. Ні, ні. Закрити чи не закрити, це моя прерогатива. Розумієте? Давайте проголосуємо те питання, яке було в порядку денного. А питання було одне. Про внесення змін регламенту до Кобиляцької міської ради. Було таке питання? Ви роздали, це ж не ми принесли з собою, ви роздали його. Так давайте по порядку йти. От ми зараз проголосували те, що ви не зрозуміли, на що ви його носите. Проголосували? Михайло Михайлович, якщо ви не зрозуміли, це ваша справа. Якщо ви не зрозуміли, я вам подивався. Але керувати мною ви не будете. Ви так само мною не будете, Олександр Олександрович. Невже це я не зрозумів? Я вам пояснюю ще раз. Вашу пропозицію проголосували. Давайте тепер оцю пропозицію. Так дайте мені право вести. Не схвачуйте ті не подумайте. Що ви знали? Якщо ви гарно почитаєте регламент, ви повинні взяти слово, Михайло Михайлович. Я вам його надам тоді говорити. Якщо в нас цивілізована буде вести все. Ви все сказали. Шановні друзі, хамство я терпіть де. Та не буду я. Оголошую. Перерву, розслідуючи повідомлення, все засідання сесії четвертої вам буде повідомлено додатково. Дякую за вибрання. До вашого відома, я на слідуюче засідання попросив юридичної підтримки у Полтавській обласної ради. Я думаю, що на сьогоднішнє засідання тут буде представник, який буде нас із вами мирити, показувати, що законно, що не законно. Два тижні пройшло, Ви не могли зібрати і розбрати ці питання. А зараз ви хочете пробігти все. Михайло Михайлович, я нічого не хочу. Для того, щоб було на другому засіданні, я з вашої сторони. Не вам мені говорити про порядок. Я ще раз доводив вам. Олександр Олександрович, якщо я в чомусь не брав. Таку підтримку ви обіцяли на цю сесію. Ви казали, на слідуючу сесію приїдуть люди. Де вони? Ви брешете нам постійно. Оце ви обіцяли, що люди приїдуть. Вибирайте слова, Анатолій Олександрович. А я кажу правду, ви брешете. Де люди? Підтримка. Я сказав, буде підтримка. Сьогоднішню сесію готували спеціалісти із районної ради. Де люди, яких ви обіцяли нам сьогодні підтримки із області? Де вони? Я не кажу. Ви обіцяли, як закривались, вірніше були перерву минулого разу. Ви обіцяли, що люди будуть. Де вони? Підтримка. Я не казав, що люди будуть. Подивіться. Я сказав, що я попрошу, будемо говорити про консультуцію. Ви сказали, на слідуючу сесію будуть люди. Говоріться там чи не знаю. Дякую, до побачення. Таміла Вячеславовна, право депутата, мандат депутата, якого ви ще не отримали, не отримали, не дає права мене оскорбляти, співати, молити і так далі. Можна
міської ради міським головою. Я хочу довести до ваших відома. Вчора на Погоджувальній раді голови міської ради відбулася зустріч, на якій ми всі разом домовились, що сьогодні на сесію виносимо одне питання, те, яке було не розглянуто на другому пленарному засіданні. Це питання ви бачили, мабуть, у інтернеті, є на сайті міської ради, там воно звучить про розгляд змін до регламенту і так далі. Оце сьогодні ми повинні були це розглянути. Але всупереч домовленостям, всупереч тому, що написав в інтернеті міський голова, він зробив абсолютно по-своєму для того, щоб просто зірвати сесію. Хочу, щоб громадськість знала роботу сесії, прийняття бюджету, заробітні плати з нового року і так далі. Якщо це буде все не відбуватися, чому винний Копелець Олександр Олександрович? Все. Я хочу добавити. У нас поки що не обраний секретар міської ради. Без секретаря проводити сьогодні сесії ми не можемо. Ми не можемо через те, що регламент нам не дозволяє це робити. Буде обраний секретар, далі робота сесії піде. І ми вам, депутати більшості, це обіцяємо. Всі громадськості. Ми як сесію собирає голова міської. От у голови давайте питати. Давайте запитаємо. Ви за 10 днів до інповідок. Крім того, повинен дати ж матеріали. Не тільки назад, що ж там буде, які проєкти. Я можу це бюджет. Хочу, щоб ми прийшли, я узнав.